Ви добре сказали про те, що влада повинна дати пояснення і відповідати. А як тоді розцінювати дії обласної влади, яка, от за словами пана Михайла, підмінює поняття відсторонення і звільнення, з енної спроби намагається якесь рішення приймати чи ухвалювати? Це взагалі як? Ну, насправді виникла якась дуже дивна ситуація в нашій області. Виявилося, що єдина людина, яка може приймати рішення, так, виявився начальник поліції, так? Без координації Служби безпеки України, без координації з іншими силовими підрозділами, я так розумію, не ставлячи до відома голову обласної державної адміністрації, не раджучи навіть представниками депутатів, він приймає просто рішення. Адже коли виник конфлікт, зрозуміло, що варто організувати нараду чи зустріч, про яку говорить Олег Михайлович, де розібрати, адже активісти стоять не з іншої планети, не з іншої країни, це наші українці, і вони всі відомі. Зрештою, ну, якщо навіть це не член якоїсь організації громадської, просто люди, які обурені діями, а погодьтеся, львів'янину обуритися тим, що на його території якесь підприємство здійснює закупівлю російського вугілля тоді, коли ми видобуваємо власне, ну, є підставою обуритись. Запросіть, поясніть, виясніть причину. Все ж таки, повертаючись до поведінки обласних. Власники, ну, на сьогоднішній день треба ставити питання, насамперед дати оцінку захопленню керівництвом збагаченого комбінату. Друга річ. Захоплення. Необхідно дати оцінку рішенню закупівлю російського вугілля. Третє. Відповідно, це вугілля повинно повернутися туди, звідки воно прийшло. Четверте. Вибачитися перед громадою і продемонструвати покроково, що буде робити влада для того, щоб забезпечити стабільну роботу львівських шахт і, відповідно, роботу теплової електростанції. Але ця влада сьогодні навіть не спромоглася з першого разу написати заяву про звільнення полісмена, до якого чи не найбільше питань. Ну, то як тоді можна очікувати на якусь підтримку цієї ж влади? Ну, справа в тому, що дякую, що є позиція Львівської обласної ради, яка задекларувала свою позицію. Є позиція активістів, які стоять на своєму, і я переконаний, будуть добиватися цього рішення. Ну, а від влади, зрештою, ми цю владу, виявляється, обрали.